Куди він ту другу знову? Надо відходить, він зараз буде сюди хуярить. Сука! Мене, блядь, обістрав, диви. Здравствуй, чоловік. Конечно, дошкові ніхуя не робили. Потім вже видно, що він нічого не робив. Довольний, блядь! Прийди, блядь! Ну то не тормозило, так? Це він хоче нас обляпати. Идиот, блядь. Не, перерве сьогодні. Перерве. Він вже і так. Ha ha ha!